Спритність, сила та витримка. У Дніпрі пройшов другий чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену. 75 учасників з різних областей України змагалися у 5 дисциплінах. Яка команда виборола звання найсильнішої, розкажуть журналісти відкритого. Силачі у погонах зібралися на набережні Дніпра на вихідних. Тут прийшов другий чемпіонат зі стронгмену серед патрульних поліцейських. За звання найсильніших боролися 27 команд з різних областей України. Своїми враженнями після першої вправи ділиться патрульний з Херсону. Ощущення класне, круто. Я ж говорю, музика, мотивація, от повністю заряджає. Атмосфера дуже хороша. Готувались, да. Були ті тренування. Тобто основна база – це пауерліфтинг, силові рухання. Патрульні понад рік наполегливо готувалися до чемпіонату, регулярно виконуючи силові вправи і стираючи у кров руки. Загалом на чемпіонаті було 5 дисциплін. Учасники піднімали 80-кілограмову колоду, переносили залізні валізи та змагалися на швидкість у естафетах. У естафеті з результатом 40 секунд перемогла команда Дніпропетровщини. Результатом, да, доволі поки. На цьому враженні поки показали то, як і хотіли. Думали, що чуть швидше буде, але цим результатом дуже доволі. Чемпіонат зі стронгмену серед українських поліцейських пройшов вдруге. Перші патрульні помірялися силами у 2019 році в Запоріжжі. Тоді впевнену перемогу здобула команда Дніпропетровщини. Саме тому наступні змагання пройшли у Дніпрі. Попередньо було проведено відбір, попередньо найкращі з кожної області зараз можуть бути представлені тут. Тобто тут ми вже бачимо тих атлетів, які готові до боротьби на всеукраїнському рівні. За боротьбу атлетів стежили члени журі з Федерації стронгмену. Приїхав підтримати учасників і володар титулу «Найсильніша людина світу» 2004 року Василь Вірастюк. За його словами, все було як на звичайних змаганнях. Єдина відмінність – вага, яку піднімали поліцейські. Ми, звісно, враховуємо той момент, що хлопці, патрульні поліцейські, вони все ж таки не професійні атлети, і тому зробили таку корекцію. Програма завжди складається за принципом таким, що повинно працювати усе тіло, абсолютно усі м'язи, і представлені бути усі прояви людської сили. І швидкість, і витривалість. Цьогоріч перемогу на чемпіонаті зі стронгмену знов здобули патрульні з Дніпропетровської області – Андрій Халіп і Олег Козуненко. Друге місце виборола команда з Чернігівської області, а третє – з Луганщини. Дар'я Пшиша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».